Туреччина вирішила відкрити посольство в Східному Єрусалимі, де мешкають палестинці, таке заявив турецький президент Ердоган. Адже мусульманські країни вважають Єрусалим столицею Палестини. Утім, як саме Ердоган збирається перенести посольство з Тель-Авіва, невідомо. Адже і західна, і східна частини Єрусалима нині під контролем Ізраїлю. Єрусалим нині окупований. Через це ми наразі не можемо поїхати туди і відкрити там своє посольство. Але там є наше генконсульство, яке очолює наш посол. Тож де-факто ми це вже зробили. І близький той день, коли ми офіційно відкриємо в Єрусалимі наше посольство. Ізраїль вже заявив, зробити цього туркам не дозволить. Ердоган свій крок називає відповіддю на визнання Трампом Єрусалима столицею Ізраїлю. Мусульманські країни другий тиждень протестують проти такого рішення американського президента, а на палестинських територіях тривають масові заворушення і сутички.